А це якраз до Євросоюзу. Ми говорили про. Остання тема була щодо Євросоюзу. Перед тим ми говорили. Націю в сенсі. Да, перед тим ми говорили про електромобілі. Ми вважаємо, що якщо ми вже йдемо в Європу, то ми маємо підтягувати нашу науку. Про екологію. Про екологію. А електромобілі, до речі, це класна ідея. Нас дуже багато. Ці події якраз робили, ми готували прес-клуб з теми енергетики. Так, да, ми говорили про альтернативну енергетику, про те, що Україну. Ну, раз у нас Росія так з газом. Ну, зараз так тисне на нас тим газом, то треба вже переходити на альтернативні види, ставити собі енергоощадні котли. Ну і ми хотіли і цю тему піднімати. Тому я думаю, що після революції ми знову відновимо цей прес-клуб. О, ну не ті дужки, звісно, так організовано йдуть. Так, так. Ні, я думаю, що це наші. Це наші? Так, наші. Ви наші? Наші. Якраз дівчата з ними, значить, наші. Все, наші. Ви з тітушками дівчат не буває? Ні, рідко, дуже рідко. А, дівчата не люблять тітушок, ви розумієте? Вони... Чи тітушки не люблять дівчат? Я не знаю. Я не знаю, але ти не... Але дівчат я серед них не спостерігав. Так, ну я так розумію, що просто дівчата з низькоінтелектуальними хлопцями не хочуть мати справу, бо їм вже дітей народжувати, розумієш? Ну, якщо дітей народжувати від людини, якої там мізків немає. Спадковість має бути гідна. Так, генетику треба берегти. От, йдемо далі. Ну, ми зараз вийдемо на проїзну, з цього боку підійдемо до Київради. Тут все наче спокійно виглядає. Ну, але така інспекція, так обійти буває варто. І варто, тому що можна якось натрапити. Там дуже багато цікаво, тому що прохід в таємний прохід. Я показувала сьогодні, ті, хто був сьогодні зі мною зранку. 17:05. Так, я показувала, що там на Лютеранській є таємний прохід, яким проїжджає президент. Ми його показували обов'язково. Я хочу сказати, що не всі приходять заблоковані. Я зараз підемо до Франка ще перевіримо. Там ще є один. Ті самі опозиційні депутати, вони користуються тими самими таємними проходами, і там є певна така нещирість. Нашим глядачам ми покажемо всі таємні проходи. Сьогодні показали біля адміністрації президента з одного боку. І ще треба прийти на Франка, показати є театр Франка, і там є якийсь підйом до адміністрації президента. Я чому ми забували за позицію? Я не знаю, чи задумовилися вони за позицію, чи як, але той прохід не блокували. Я чому ми забували за позицію? Я не знаю, чи задумовилися вони за позицію, чи як, але той прохід не блокували.